Олеся Токар з Чорткова створює мило з патріотичними написами та символікою. Маловарінням жінка займається 5 років. Розповідає, цією справою зацікавилася у декретній відпустці. Згодом заради свого хобі залишила роботу бухгалтерки. Була пасіка, і мене цікавило все, що можна зробити з медом, з воском. І так поступово почала я все-таки зі свічок робити свічки, але поступово в зимі більше вільного часу. І так захотіла попробувати мило. Каже, вдалося не одразу. Навчилася методом спроб і помилок. На виготовлення мила жінка витрачає від 15 хвилин до 8 годин. Ідеї, каже, черпає, переглядаючи кулінарні майстер-класи. Процес затягає, подобається, і навіть часом, як кажуть, немає спання вночі, то я собі з задоволенням йду і роблю мило, заливаю. Майстриня розповідає, коли почалася війна, свою справу призупинила, але потім зрозуміла, що її вироби підбадьорюють людей. Зараз патріотичні мотиви, такі, не можна сказати, популярні, просто дійсно якось від душі це сприймається зовсім по-іншому. І так почала більше патріотичного, і на це звертають увагу від маленької дитини тепер дійсно. Навіть дітки підходять, то вони в першу чергу дивляться все, що жовто-блакитне, все, що якісь національні такі символи. Для створення жовтого і блакитного кольорів у милі використовує сухі косметичні барвники. Складники, каже, купує в інтернеті. Ефірні олії використовую, ну і мед. Мильна основа має бути, спирт. Формочка, рукавички, килимок, вага. Мильну основу жінка розтоплює у мікрохвильовці, змішує усі інгредієнти та заливає перший шар. На ньому вирізблює український тризуб. Тобто, як фантазія, як підказує серце. Зображення тризуба вона заливає фарбами. Так, спирт, як завжди. А коли воно застигне, майстриня наносить верхній шар мила і знову залишає застигати. На це може піти доба. Все, наше мило застигло. Залишиться витягнути з пластикової формочки. Як ми бачимо прапор наш, ще бачимо тризуб той самий, бачимо навіть якийсь будь-який жовто-блакитний символ, вишиванку. Це приносить якісь зразу гордість, зразу твердість в характері, рішучість свою. І ми знаємо, що ми, як то кажуть, праві, що ми переможемо обов'язково. Чоловік Олеся захищає Україну на фронті. Щоб зібрати кошти для його потреб, вона продає патріотичне мило на благодійних ярмарках. Крім мила, жінка виготовляє свічки з натурального бджолиного воску, прикрашає їх сухоцвітами, які сама ж вирощує. Свої вироби відправляє захисникам. Персонально мед йде і свічки, все в окопи прямо, як то кажуть, цільове використання. І так, хто звертається, то стараюсь допомагати, по мірі можливості, як то кажуть. Лілія Лобур, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопільщина.